Мені здається, що від нас дуже очікують таких змін. Я страшенно рада тому, яку дискусію ми зараз ведемо, і ще 5 місяців тому це було просто фантастикою, коли стоїть міністр юстиції і ратує за єдине вікно обслуговування, коли в нас є такі класні досягнення по прийняттю законів, які ми 2 роки вибивали з уряду Януковича, які дійсно коштували від 50 до 70 мільярдів гривень в рік крадіжками. Золоті батони – це лише верхівка цього всього. І в нас є величезна біда. Ми намагаємося одночасно викарабкатися з економічної кризи і викарабкатися з кризи сепаратизму на Сході. І насправді в нас є колосально коротке вікно можливостей оцими реформами, цими змінами, цим прагненням жити в новій країні, так, де ми відчували себе європейцями, заразити цими змінами всю країну. І навколо цих змін, навколо цього бачення об'єднати всю країну.